радісні вісті від хати до хати несем до народів. Пусти ж, господарю, вертеп до господи. Ми до хати всіх пускаємо. Дійство вертепне бачити радо бажаємо. Христос ся рождає! Славімо його! До Віфлеєму запрошає, де Спаситель народився і в вертепі вмістився. Тож веселімся і співаємо, Різдво Ісуса прославляємо, Христу дитятку поклонімся, до Него в яслах пригорнімся. І просім смиренно нині всі Його, о мир родині! Осле Божий, в тебе є новина. Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. До вертепу поспішайте, Сину Божому на славу пісню заспівайте. Возвеселімся всі купно нині, Христос родився в бідній яскині. Послідним віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Відчиняйте царські врата, хай цар ірод йде до хати. Бо він цар усього світу! Я Ірод, цар, владика над царями. Тремтять народи в мене під ногами. Держави можу в порох я розтерти. Нікого не боюсь і не покорюсь смерті. Нині я мале дитятко, в яскині вроджене, поміж бидлятко. Кого це ви мені привели? Я хочу бути безсмертним! То вбий свого сина! Сина! Власного сина, свою смерть. Це він кличе мене до тебе. Це він штовхає мою руку супроти тебе. Я вбив його смерті. А чи так чинять рішучі люди? Так, володарю, так. За царями
І ми з дарами до тебе, Христе, йдемо з молитвами за український нарід, родину, за рідну неньку країну. І тебе просим, дитятко Боже, як тільки серце просити може, змилосердись, Боже, над нами, над нашим краєм та над братами. Благослови нас, наші левади, поля і ниви, наші громади. Додай нам снаги, додай нам сили, щоб ми вовіки тебе хвалили. Яка така ганьба нашій царській славі? Насміялись наді мною в моїй же державі. Я післав їх Віфлієм, щоб розпитати о незвичайнім сем рожденні дитяти. А вони мені про нього вість не предложили. Як простака мене обдурили! Друже мій, легковірнику і страхопуде, прийшли до тебе якісь дурні, а ти вже й вуха розвісив. Ти всевладний і самодержавний. А що повинен зробити всевладний? Вбий усіх дітей у своєму царстві. Всіх дітей? А всіх? І немовлят? У першу чергу немовлят. І однорічних? І вб'єш свій сумний. Ну, і його. Не вбивай дітей. Я вбиваю не дітей, а смерть свою. Тямиш? Бої мої вірні, своїх коней сідлайте і в місто Віфлієм поспішайте. Всіх однорічних дітей убивайте! Всіх ловіть, всіх в'яжіть, всіх до ями садовіть! А мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть! Нічого жаліти. Радій, Рахіль! Ізраїль живе! Месія дасть йому життя нове! Oh.
Яка з цих часів зробилась переміна? Я думав вічно жити, а близиться кончина. Я витаю із косою. Хто питає тут за мною? О, смерте моя люба, смерте моя мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер кого косити? З них ніхто не сміє жити. А крім того, скоси того, хто в вертепі народився. О, ні, мій любий царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити! Гинув ірод поміж нас, дух наш воскресає! Веселімся, браття й сестри! Христос ся рождає! Славімо його! Рожденний, що прийшов спасти весь світ, дасть вам вік благословенний і прожити много літ. Христос ся рождає! Славімо його!